досить така специфічна пара, на мій погляд, це Анахайм, Лос-Анджелес. Там також, до речі, от воротарська лінія виходить на перший план. В Анахаймі зараз данець Андерсон і швейцарець Йонас Хіллер в воротарі. Ставка на Андерсона у першому раунді, вона виправдала себе частково. Він дві гри таки витягнув, а от у третьому матчі там ледь свою команду не підвів, довелося виходити Хіллеру. І там от якраз із воротарями є певна проблема. У Лос-Анджелеса Джонатан Квік, ну це бренд всесвітній, можна так сказати. Це воротар, який багато в чому от попередню серію, першу серію раунду плей-офф витягнув. І якщо в Лос-Анджелесі напад зіграє на належному рівні, і от захисники, які дуже люблять підключатися до атаки, теж зіграють на тому рівні, що у серії. А першого раунду, тоді, мені здається, тут фаворитом я б назвав теж, ну, не явним, але Лос-Анджелес Кінгз, хоча і Анахайм дуже потужно, в принципі, команда з року в рік дуже потужно виглядає у нападі. Якщо от за рахунок силового тиску на суперника, тоді все-таки, ну, великі шанси прийти у Анахайма. Якщо в процентному співвідношенні, то я б назвав все-таки, на мій погляд, 60-40 на користь Лос-Анджелес Кінгз.